Один із 100 найвпливовіших людей України – перший гість проєкту «Минора Арт Платформ». 27 років тому Іван Малкович відкрив перше в нашій країні приватне видавництво «Абаба Галамага». Тоді воно було виключно дитячим. Видання Малковича завжди впізнавані. Видавництво співпрацює з кращими художниками, перекладачами і авторами. «Дев'ятий канал» зустрівся із паном Іваном за межами його творчого вечора. Дещо з цієї розмови ви побачите згодом в нашому ефірі. За останні роки, розповідає пан Іван, українська книга зросла за всіма статтями. Є кого видавати, є що купувати. І це вже не тільки художня література, якісна і технічна, і наукова, і довідкова. Справа перебирає на себе всю увагу, тому власні вірші Малковичу видавати вдається нечасто. Менше із тим чергова збірка скоро буде. Як називається, не сказав, бо забобонний. Натомість залюбки розповів про інший задум – збірку українських колядок. Про цю книгу мріяв давно, і цього року вона таки буде. Найпопулярніші колядки – «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі», «Бог предвічний», і там буде і «Щедрівки». «Го-го-го, коза, ой, сивий та є зазеленька» з нотами. І я хочу ще зробити живим співом, щоб наводити телефоном, можна було на цю книжку, і з'являється цей малюнок, і ми, бо там будуть і ноти, і слова, але ну, не всі вміють читати ноти, так, а тут будуть чути, як це треба колядувати. Тому що я переконаний, що коляда – це наскільки наше, наскільки важливе, і наскільки воно очищує від цієї північної скверне, попсової, грубої, то, що лине, на жаль, звідусіль. Мені здається, що от коляда здатна повертати людей до чогось справжнього. Вона вже прямо на стадії завершення.